Близько 1500 випускників Міжнародного гуманітарного університету урочисто отримали свої дипломи. Більшість випускників вже працевлаштовані, а деякі планують продовжити свій шлях у стінах рідного вишу. Святкову церемонію традиційно розпочав гімн України. Випуск у Міжнародному гуманітарному університеті – це значна подія для усієї країни. Адже сьогодні наша держава, як ніколи, гостро потребує молодих, високопрофесійних спеціалістів. Це в черговий раз продемонструвало, що українська освіта живе та розвивається, не дивлячись на усі складнощі та виклики. Когда работает система образования, это школы, колледжи, университеты, институты, тогда мы укрепляем государственность. Мы не обращаем внимания ни на что. Мы каждый на своем месте должен делать то, что он умеет. Вот мы умеем учить, мы умеем преподавать, мы умеем готовить настоящих специалистов. У нас это получается. Я вот смотрю и радуюсь развитию Международного гуманитарного университета. Первый набор был 20 лет назад. Знаете, сколько мы взяли? 7 человек. А сегодня 7 тысяч, больше 7 тысяч студентов. Я очень благодарен Комитету Верховной Рады Украины по вопросам науки и образования, в частности, Гришина Юлия Николаевна, она доктор юридических наук, профессор, член специализированного докторского совета нашего университета. Ну и самое главное, она председатель наблюдательного совета. Проехала почти 750 километров для того, чтобы сегодня прийти и поздравить наших выпускников. Я считаю, что это событие. Я благодарен министру образования и науки, потому что сегодня приехал и поздравлял государственный секретарь Сергей Владимирович Захарин. Он тоже здесь с нами. Це завжди супер позитивні емоції, оскільки ти відчуваєш розвиток, ти відчуваєш молоду енергію, яка направлена на майбутнє України. І що найбільш сьогодні мене надихає, що ми сьогодні це робимо саме в Україні, в рідній Одесі. Всі студенти, які закінчили навчання, отримали дипломи сьогодні всі разом тут, в Одесі. Насправді, Міжнародний гуманітарний університет сьогодні є одним із найпотужніших закладів освіти приватних. І це результат багаторічної праці величезної кількості людей. Є президент університету Сергій Васильович Ківалов, який стратегічно визначає бачення і робить дуже багато для того, щоб університет розвивався. Результатом цієї роботи стало те, що університет постійно збільшує контингент студентів, постійно розширяється, збільшується кількість науково-педагогічних працівників. Ми ліцензуємо нові спеціальності, які сьогодні користуються попитом на ринку праці. Ми вже другий рік поспіль отримуємо державне замовлення на підготовку спеціалістів для держави. І це теж є дуже великим надбанням, оскільки далеко не кожен приватний заклад освіти на сьогодні має таку можливість. Це кожноденна праця великої кількості людей, трудового колективу і студентів, які теж вкладаються в розвиток університету. За 20 років керівництво Міжнародного гуманітарного університету розвинуло виш до значних масштабів. Минулого року університет уперше отримав державне замовлення на підготовку майбутніх спеціалістів. Причому кількість бюджетних місць склала більше половини від усіх, що були виділені на приватні університети країни. Міжнародний гуманітарний університет – це один з найкращих закладів вищої освіти приватної форми власності. Щороку університет отримує ліцензію на підготовку спеціалістів за новими і новими спеціальностями. Вже другий рік поспіль університет отримує місця державного замовлення. Це говорить про те, що університет повністю відповідає тим вимогам, які висуваються до закладів освіти, до освітньої діяльності, до якості підготовки фахівців, і не тільки до національних вимог, а і до міжнародних вимог. Те, що випускається 1500 фахівців, отримують дипломи 1500 молодих людей, це говорить про надзвичайно потужний результат, це
свідчення того, що в університеті підготовка фахівців здійснюється дійсно на науковій, на серйозній основі. Величезна роль Сергія Васильовича Ківалова, президента університету, в тому, що він зміг, акумулюючи кращий світовий досвід, впровадити його на теренах університету. Це дає свої результати і, звісно, ми маємо підтримувати такі проекти, такі колективи, таку спільноту, яка постійно демонструє найкращий результат. Керівництво вишу ставить за мету 100% працевлаштувати студентів та випускників. Міжнародний гуманітарний університет постійно розширює бази практик та підписує договори про співпрацю та партнерство з різними державними та приватними структурами. Практика – це гарна можливість для студентів проявити себе та продемонструвати усі отримані знання. Дійсно, Одеська юридична школа, вона на сьогодні є провідною в Україні, і те, яким чином за ці роки я можу це спостерігати в динаміці, саме як випускник Одеської державної юридичної академії, наскільки стала вона найбільш потужна і зайняла достойне місце взагалі серед вищих учбових закладів юридичних світу, не тільки країни, то це каже про те, що в це вкладена велика душа. І насамперед те, що ми бачимо, ті здобутки, які є, те, що вклав в це все для громадян України, для наших дітей, які потім становяться вже випускниками цього вишу. Сергій Васильович Ківалов саме розпочав цю роботу. І сьогодні, як кажуть, пожинаємо плоди, тому що ми бачимо дійсно тих випускників, які потім, коли приходять в прокуратуру, це фахівці високого рівня. І вони саме становлять ту основу, яку ми кажемо про необхідність оновлення кадрового потенціалу. Випускники Міжнародного гуманітарного університету задоволені отриманим досвідом і знаннями та закликають абітурієнтів зробити правильний вибір, бо саме заклад вищої освіти – це ваш квиток в майбутнє. Хотілося б сказати про те, що впереді у той молоді, яка сьогодні закінчує школу, впереді складний вибір, вибір свого майбутнього вищого учебного заведення, вибір майбутньої професії. І, знаєте, вже на личному опиті, на личному примірі хотіла би порекомендувати вибрати іменно цей вуз. Цей вуз дає можливість і шанс знайти для себе кращу професію, кращу майбутнє. І іменно цей університет, іменно цей професорсько-преподавательський состав все робить для нас, випускників. Ці знання я вже безпосередньо застосовую в житті, я вже працевлаштована, і кожного дня я впевнююсь в тому, що не дарма я вчилася, і дуже вдячна усьому професорсько-викладацькому складу Міжнародного гуманітарного університету за те, що ніколи не шкодували часу і сил, і завжди самовіддано ділились власним досвідом. Звичайно, емоції мене переповнюють, адже мої студентські роки були максимально насиченими різними заходами, цікавими лекціями та практичними заняттями. І дуже вдячна, що адміністрація цьому сприяла, і я вступила саме у цей навчальний заклад. Вчитися треба все життя. За другою і навіть третьою освітою до Міжнародного гуманітарного університету приходять вже практикуючі спеціалісти з великим досвідом роботи. Я бачу своїми очима і обладнані, от зі своєї точки зору, де стоматологія спочатку була, дуже високе качество, і мене удивило дуже багато, що обладнані на вищому рівні європейського качества і стандартів. Тому тут дуже високий рівень знання. Хто хоче вчитися, завжди може тут вчитися. Міжнародний гуманітарний університет – це класичний заклад вищої освіти. Виш здійснює підготовку за спеціальностями міжнародне право, міжнародні економічні відносини, правоохоронна діяльність, право, економіка, кібербезпека, комп'ютерна інженерія, медицина, стоматологія, фармація, фізична терапія, ерготерапія, психологія, філологія, готельно-ресторанна справа, дизайн та аудіовізуальне мистецтво. Така багатопрофільність є однією з переваг навчання в Міжнародному гуманітарному університеті, оскільки студенти
студент може одночасно навчатися кільком спеціальностям. Качество знаний оцінюю на високому рівні, так як здесь я получила именно то, чего я хотела, для того, чтобы дальше продолжать своє высшее обучение в Международном гуманитарном университете. С самого первого курса нам уже давались определенные практические занятия для того, чтобы знать, как дать человеку первую помощь, как ее оказать, чем помочь. Уже со второго курса у нас была практика. Я проходила практику в аптеке. Предоставил мне именно колледж. Там я получила еще определенные знания, которые дальше мне помогут для дальнейшего развития. Пізніше на другому курсі так з нами вже спілкувалися, ми вже брали якесь інтерв'ю, робили монтаж. Надалі ми також знімали якісь короткі метри, також ми балувалися. Та надалі нам була така надана можливість, ми робили практику у продакшені, тож це було дуже цікаво. Очень нравится, что есть понимание того, куда можно дальше стремиться, то есть дальше развиваться. К тому же преподаватели помогали и подсказывали, куда можно дальше пойти. То есть мы сейчас уже заканчиваем, и нам уже предлагают некоторые места работы. Безпека на першому місці. Урочиста церемонія відбулася на базі критого спортивного комплексу Міжнародної академічної школи «Одеса». Адже у разі повітряної тривоги надійні укриття навчального закладу помістили би усіх присутніх. Більш того, це перше укриття в місті, яке відповідає вимогам і отримало відповідний акт, підписаний головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області, Національною поліцією та Департаментом охорони здоров'я, який дозволяє розпочати новий навчальний рік в офлайн-форматі. Конечно, мы предусмотрели все меры безопасности. Почему мы проводим здесь? Потому что здесь сертифицированное убежище. Мы первые в нашей области получили сертификат на безопасность. То есть все убежища, которые находятся здесь, они соответствуют тем требованиям, которые существуют. Поэтому сегодня мы не подвергали никакой опасности ни родителей, ни выпускников. Комплексный подход реализованный, він передбачає не тільки створення належних умов для навчання за всіма компонентами, що можна вкласти в це слово, але і, що дуже важливо сьогодні, це безпекова компонента. Тому те, що цей заклад був побудований навіть ще порівняно задовго до війни, але це вже було продумано про те, що необхідно мати такі безпекові приміщення. Фактично ми бачимо, що це той учбовий заклад, який першим став готовим до того, щоб продовжити навчання офлайн з початку нового учбового року. Це перший такий учбовий заклад в Одесі. Відбудовувати країну, розвивати та зміцнювати нашу державу. Саме така задача сьогодні стоїть перед молодими людьми, які отримали дипломи Міжнародного гуманітарного університету. Двері рідної Альма-Матер завжди для них відкриті.